Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 15 квітня 2013 року, понеділок. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю преподобного Тита Чудотворця. Святий Тит Чудотворець жив у 7 столітті і був побожним ченцем у Царгородському монастирі. Життя в убогості, чистоті і послусі було йому таке миле, що він не проміняв його на жодні скарби світу. Безперервна молитва з'єднувала його щораз тісніше з Богом та приносила кожного дня глибше розуміння святих правд віри. Невдовзі Тита було висвячено на священника. Свого вірного слугу Господь наділив даром чудотворення. Тит був відважним оборонцем святих образів у боротьбі з іконоборчою єресю. Відійшов Тит до Господа, залишивши захопливий приклад життя, вірне виконання євангельських заповідей. На повсякденній вечірні понеділка читаються слова з книги «Приповідок Соломонових» з 14 та 15 глав, в яких є такі слова. Господній острах – джерело життя, щоб уникати сітей смерти. У безлічі народу – царя слава, у нестачі людей – руїна князя. Хто терпеливий, той великий розум має, а хто на гнів запальний, виявляє дурноту. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість – гризе кістки. Хто гнітить убогого, той творця його зневажає, а почитає той, хто жалує бідного. Злоговалить на землю його власна злоба, а праведник у своїй чесності знайде притулок. У серці розумного мудрість покоїться, а між дурними її не видно. Справедливість підносить народ угору, а гріх – сором народів. Царська прихильність розумному слузі, гнів його на того, що йому сором коїть. Лагідна відповідь гасить гнів, дражливе слово викликає лютощі. Язик мудрих точить знання, уста дурних мелють дурниці. На кожнім місці Господні очі стежать за злими та добрими. Язик лагідний – дерево життя, лукавий пригноблює душу. Лагідна відповідь гасить гнів. Дражливе слово викликає лютощі. Думаю, що вам доводилося чути вислів на кшталт «що правда, то й не гріх». Погоджуся з цим твердженням лише на 50%. Так, правда є завжди правдою, незважаючи на те, що приносить декому незручності. Але спосіб, в який ми подаємо цю правду, може породити гнів, а сам гріх гніву опісля посіє ще багато своїх братів та сестер, таких як ненависть, бажання зла, обмову, наклеп і так далі. У своєму вченні Христос ніколи не підбурював народ до гніву, але лагідно звертався до всіх праведних і неправедних. Навіть у розмовах із фарисеями та законовчителями, хоча і чітко вказував на їхню лицемірність, але вказував їм і шлях, як її подолати. Достатньо подивитися на його лагідність до своїх розпинателів, не вимовивши до них жодного образливого слова. А як ми з вами спілкуємося між собою? Як спілкуємося з інспекторами ДАІ, представниками енергонагляду та інших комунальних служб? Чи не породжуємо своїми словами замкнуте коло взаємообміну гніву та ненависті? Людська похвала не звільнить нас від кар, яких ми заслужили, а догана не відбере нам заслуги за наші добрі діла. Святий Августин. Нехай Господь примножить і наповнить нас любов'ю, один до одного і до всіх.